Соботи, 18 мая, во Львовській базиліці Метрополітальної імені Богоматері Найсвятішої Марії Панни арцибіскуп Мячеслав Мокшицький уділив свінцень презбітерату чотирьом діаконам архідіецезії Львовській. Свінцення капуанські отримали Роберто Подольський з Білобожниці, Ігор Бабій з Мікулінець ораз Петро Демій і Володимир Данилюк з Рудик. Враз з арцибіскупом Мячеславом Мокшицьким концелебрували біскуп емеритований дієцезії Харковсько-Запорозький Мар'ян Бучек, ректор Львовського вищого семінарію духовного Святого Юзефа ксьонцправлат Петр Бжеський, виховавці семінарію духовного і лічні прибилі ксьенжа з цілої архідіецезії. По літургії слова розпочалися обженди свінцень капуанських, діаконі модліліся лежанц на подводзе катедри, а обецні одмовляли в їх інтенції літання до всіх свінтих. Діаконі, вкладаючи своє ренце в ренце ординаріуша, в тим гесті складали прижечення своєго послушенства костьолові і біскупові. Згодні з традицією, подобні як першом сутане, шати літургічне молодих ксінжі помагали убрач пробощові їх родзіми парафії. Наступний арцибіскуп намастив ренце неопрезбітеру олеєм. На закінчення мши святий митрополит Львовський Мячеслав Мокшицький подякував родичам неопрезбітерів, їх виховавцям і захистив всіх до молитви о нове повелання з архідіецезії Львовській. Дякую вам за те, що прийшлися голос повелання до свого серця і розвіялися його підчас своїх лат молодіших, а потім попрез взорову поставу алумна, студента и клерика. I życzę wam, żebyście z taką odpowiedzialnością i radością dalej wypełniali, służyli, wypełniali swoje kapłaństwo, swoje życie miłością do Chrystusa i Jego Kościoła. Вічний Боже, джерело людської гідності і подателю всіх благодатей, завдяки Тобі все постало, і Тобою все підтримується. Далі отець архієпископ намасти долоні неопресвітерів єлеєм хризма. Нехай візьме Тебе під свою опіку, щоб Ти освячував християнський люд. Архієпископ і присутні тут священники перекажуть неопресвітерам поцілунок миру. Прийми приношення святого люду, який жертвуватимеш Богові, мир тобі. І з духом твоїм. Котра за вас і за багатьох буде пролита, хліб життя і чашу спасіння. Честь і слава, нехай прийде царство Твоє, насущний дай нам сьогодні. Христа. В цей особливий день нашого життя ми дякуємо Тобі за те, що Ти покликав нас та привів до Твого святого священства. Бог,